З'явилися нові деталі катастрофи російського Іл-76. Кремлівська влада та її пропагандисти продовжують гнути свою лінію та шукати винних на Заході. На найвищому рівні там вже заявили, що літак нібито збито системою «Петріот». Цього приводу Держдума РФ звернеться до конгресменів США. Чи буде відповідь Києва та як нині просувається розслідування авіатрощі, говоримо у цьому випуску. Ви на каналі «Січас», підпишіться і до справи. Країна-агресорка силується виявити ЦАПа від Бувайла в історії з падінням 24 січня в російській Білгородській області військово-транспортного літака Іл-76. В екстрених службах РФ заявили, що літальний апарат збила ракета ППО західного виробництва. Дані наводять російські так звані ЗМІ, посилаючись на тамтешню експертизу. Скажу більше, з приводу трощі вийшов у світ диктатор Російської Федерації Володимир Путін і заявив, що борт був збитий саме системою «Петріот». Кремлівський господар великодушно пообіцяв допустити до розслідування міжнародних експертів. При цьому припустив, що Збройні Сили України збили літак випадково або ж хочуть спровокувати Росію на дію відповідь. Давайте почуємо цю маячню. Они хотят спровоцировать нас на ответные действия, наверное. Наверное, я так думаю. Еще можно как-то представить, для чего они это делают. Хотя это преступление, без всякого сомнения, кровавые преступления. А что касается того, что они сбили самолет, где находились их военнослужащие, у меня нет ответа. За висловлюванням Ботоксного послідували дії Держдуми РФ. Голова законодавчого органу В'ячеслав Володін попередив, що сьогодні, 1 лютого, ці планують звернутися до конгресменів Сполучених Штатів Америки через нібито збиття літака Іл-76 їхньою системою «Петріот». Цитую. Вони повинні знати, в чиї руки потрапляє і як використовується американська зброя, яку направляє в Україну президент Байден, підписав спікер у своєму телеграм. Але ж чому росіяни не приймають варіант, коли борт могла збити їхня ж ППО? Тут Путін одразу спрацював на випередження та викинув, нібито такого статися не могло. Адже на російських бортах встановлено систему «Свій чужий». Не надто переконливу заяву диктатора в пух і прах рознесли наші розвідники. Пропоную цитату представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова. Що стосується слів людини, схожої на Путіна в цій ситуації, вона, як завжди, лукавить. По-перше, неодноразово фіксувався дружній вогонь та збивання російськими засобами протиповітряної, протиракетної оборони російських літаків у різних куточках і Російської Федерації, і окупованих територій поряд із лінією фронту. Крім того, якщо говорити про систему «Свій чужий», вона не завжди спрацьовує. А у разі розрахунків переносних комплексів, якими також насичено Бєлгород, це взагалі не є аргументом. Тому, звичайно, ці слова є скоріше виправданням, каже пан Юсов. Раніше ПС Путіна, ну точніше прес-секретар Піско, коментував, що розслідування буде тільки за одним сценарієм. Мовляв, тільки якщо воно розглядатиметься як злочин української влади. Якщо він, тут мається на увазі президент України Зеленський, має на увазі міжнародне розслідування злочинних дій київського режиму, воно однозначно потрібне, заявляв Пісков. Тим часом Україна не підтверджувала, але й не заперечувала, що збила Іл-76, так само достеменно невідомо, чи були таки на борту наші військовополонені. Адже Росія не виявляла готовності передати тіла нібито загиблих на тому ж борту українців. Нагадаю, у Міноборони РФ заявляють, що серед пасажирів 65 бранців, яких везли на обмін. Ну а що ми маємо на даний момент? Перші супутникові знімки Planet Labs з місця інциденту. Їх опублікували схеми 31 січня. На світлинах та відео видно. Слід, який залишило повітряне судно при падінні, простягається приблизно на 500 метрів. Ці дані так само будуть долучені до об'єктивного слідства. Ну а чи можливе взагалі прозоре розслідування катастрофи? Може, Україна має змогу зробити такий запит в міжнародному форматі, але терористи і тут здатні встромляти палки у колеса. Росія досі має право вето в Радбезі ООН. Тож, якщо РФ відмовиться співпрацювати, буде набагато складніше з'ясувати правдиві обставини катастрофи. Марк Елліс, експерт з міжнародного кримінального права, виконавчий директор Міжнародної асоціації адвокатів, пояснює, цитую, «Рада безпеки ООН ухвалює, наприклад, самостійно вирішити, що вона хоче створити слідчу групу. Вона, звичайно, могла б це зробити, але це станеться лише в тому випадку, якщо Росія на це погодиться, тому що Росія має право вето в Раді безпеки». Кінець цитати.
Ну, а чи вірите ви у те, що слідство таки відбудеться, і воно дійсно буде прозорим і справедливим? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ж нагадаю, на тлі аварії літака російські чинуші волали про те, що обміни між сторонами тепер неможливі. Але все-таки наші герої повернулися на батьківщину. У середу стався великий обмін полоненими. Це інакші прізвища, ніж були заявлені у списках пасажирів ІЛу, які мали бути передані ще 24 січня. Але в обмін таки стався, і він виявився ювілейним, 50-м за рахунком. Наші спецслужби відзвітували про успішну операцію у анексованому Криму. Знищено чергове судно РФ – катер «Івановець». Крім цього, черговим хрестиком на карті бавовни тепер вже офіційно можна вважати аеродром «Бельбек». Якого об'єкту на півострові загарбники позбулися цього разу, всі подробиці розповім просто зараз на каналі «Січас». Мерщій, підпишіться і рушаємо. Отже, морські жителі обзавелися новим будиночком. Завдяки воїнам спецпідрозділу «Груп-13» Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищено ракетний катер ворога «Івановець». Блискучу роботу провернули наші бійці у ніч на 1 лютого. Судно ворога патрулювало Чорне море поблизу озера Донузлав біля окупованого Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. «Івановець» дав крен на корму і затонув. Атаку, ймовірно, здійснювали з допомогою морських дронів. Пошуково-рятувальна операція російських окупантів на Донузлаві, згідно з попередньою інформацією, успіху не мала, додають наші розвідники. А це означає, що ворог таки назавжди попрощався із бляшанкою вартістю приблизно, увага, 60-70 мільйонів доларів. Вже на ранок нові вибухи почули у місті Саке з боку Євпаторії. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Нагадаю, що поблизу цього населеного пункту у селищі Новофедорівка розташований військовий аеродром. Там базується 43-й винищувальний авіаційний полк військово-повітряних сил Російської Федерації, що підтримує російські війська на півдні України. Угруповання окупантів має на озброєнні бомбардувальники Су-24 і винищувачі Су-30. Тим часом стали відомі нові деталі вчорашньої атаки. Як повідомлялося напередодні, бахкало та гриміло у районі аеродрому «Бельбек» у Севастополі. Ось таке відео опублікували в мережі ввечері у середу 31-го числа. Варто зауважити, що на удар по Бельбеку вже натякав командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Нині ж очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуманюк розповіла, що саме відбулося у тому районі. По литовищу було аж 5 прильотів. На кадрах наслідків хлопків, що гуляють мережею, видно пожежу, що охопила скупчення техніки. І не просто пожежу і вгоріння якогось там брухту на колесах. Під час атаки на військовий аеродром ракета вперіщила по пункту зв'язку окупантів. Про це пише російський телеграм-канал «Астра». Далі цитую, що йдеться у пості. За даними джерел «Астра», атакований був пункт зв'язку військової частини 80-159, який, згідно з відкритими даними, відноситься до військового аеродрому «Бельбек». Пункт зв'язку спалахнув, площа пожежі склала близько 30 квадратних метрів. Постраждалих попередньо немає. Міжнародні дослідники також заявили, що в «Бельбеку» прилетіло по радіолокаційному містечку. Тим часом Міноборони РФ минулої доби оголосило про знищення нібито 17 українських ракет над акваторією Чорного моря та ще 3 над Кримом. Росіяни стверджують, що уламки ракет упали на територію військової частини у районі Любимівки. Пошкоджень авіаційної техніки нібито немає. Нагадаю, наші сили оборони вкотре наголошують, скільки б систем ППО Росія не стягувала в Крим, кожну знайдуть і з кожною працюватимуть індивідуально. А як вважаєте ви, наскільки ефективно окупанти відбувають атаки і як довго їм ще вистачить потужностей захищати Кримський півострів від снарядів та невідомих літальних об'єктів?
Історія з чутками про буцімто відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного живе та не вщухає вже четверту добу. Нагадаю, про звільнення генерала заговорили увечері 29 січня. Така інформація просочилася у ЗМІ від окремих політиків та через анонімні телеграм-канали. Попри те, що Банкова в особі прес-секретаря глави держави Сергія Никифорова всі плітки спростувала, мовляв, немає предмету розмови, суспільство досі схвильоване. Остудити градус накалу знову спробували в Офісі президента. Так радник керівника УП Михайло Подоляк говорить. Заяви про відставку Залужного свідчать про бажання деяких людей отримати хайп. Далі цитую. Для мене це взагалі загадково виглядає. Адже все-таки це вертикаль президента. Це менеджер президента. Я маю на увазі головком. Я в цілому говорю. Це безпосередньо його вертикаль, і безпосередньо він опікується війною в рамках Верховного Головнокомандувача. І, безумовно, він може ставитися до тих чи інших підлеглих, виставляючи їм певні завдання, отримуючи певні результати, давати оцінку цим результатам і так далі. Я, чесно кажучи, завжди не зовсім зрозумів, як і в чому проблема. За словами Подоляка, в понеділок стало зрозуміло, що все ж йдеться про політичну конкуренцію, а не війну. Знову ж таки, прямою мовою я продовжу. Тому що під час війни політична конкуренція, тим більше на рівні армія, генералітет і політики, це якось виглядає так собі. Але є офіційне спростування цієї інформації. Кінець цитати. На цьому наголошує пан Подоляк. То все ж таки, чи є конкуренція між двома найвпливовішими персонами нашої держави? Як пише видання Bild, має місце, скоріше, розбіжність у поглядах. Автори матеріалу посилаються на висновки експертів. Так ось, як зазначає військовий аналітик Центру Європейської ради з міжнародних відносин Густав Грессель, новим головнокомандувачем Зеленський хотів зробити якраз Олександра Сирського, оскільки він більш лояльний до президента. Це було дослівно. На його думку, Зеленський наполягав на утриманні Бахмуту влітку 2023 року. А Залужний був проти, оскільки з військової точки зору в цьому не було сенсу. Крім того, Bild пише, що Залужний ще кілька тижнів тому хотів вивести війська з Авдіївки. Проте Зеленський відмовив йому в цьому і 30 грудня особисто приїхав у місто на лінію фронту, аби підтримати бійців ЗСУ. Тим часом різні медіа зі своїх джерел планомірно підтверджують одну і ту саму тезу. В разі звільнення головнокомандувача Валерія Залужного замість нього на посаду розглядаються два кандидати. Це начальник ГУР МО Кирило Буданов та, власне, вже згаданий командувач Східного угруповання військ ЗСУ Олександр Сирський. Однак обидва, знову ж таки, за даними конфіденційних інформаторів, кажуть, що вони не претендували на нову посаду. Але джерело РБК «Україна», близьке до розвідки, припустило, що якби Буданову надійшла така пропозиція, то він, як військова людина, не має права від неї відмовитись. Нагадаю, CNN з посиланням на джерела повідомляв, що головнокомандувача ЗСУ Залужного викликали ще 29 січня в Офіс президента і повідомили тоді про звільнення. Йшлося, що поки офіційного оголошення немає, проте указ президента з цього приводу очікується до кінця тижня. Тим часом проти оформлення запрошення на вихід для головкома вже почали виступати народні обранці. З такою заявою вийшла лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Почуємо. Найбільше нашу перемогу віддалятиме відсутність єдності поміж нами. Сильний і підступний ворог чатує на кожну нашу помилку. В такий момент відставка головкому точно не на часі. А росіяни, користуючись ситуацією, запустили свої темники про західних ляльководів. Мовляв, до Києва приїхала Нуланд, себто заступниця державного секретаря США з політичних питань, аби оцінити ситуацію з конфліктом Зеленського та Залужного, провести з ним переговори та дати рекомендації. Жарт пропагандистів вийшов невдалим, але загалом ситуація не смішна. А чи бачите ви загрозу на посаді для Валерія Федоровича? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.
Хмару білого диму бачили на Донеччині. Вона накрила район поблизу непідконтрольного Україні міста Донецьк. Про це повідомляють телеграм-канали у четвер 1 лютого. Як стверджують очевидці, там зафіксували потужне влучання по військовому об'єкту російських загарбників. Російські ж джерела повідомляють, що сьогодні вранці було завдано удару по військовому полігону поблизу окупованого населеного пункту Нижня Кринка Донецької області. Офіційної інформації щодо події немає. Паралельно з цим інші пабліки діляться знімками обгорілого транспорту. Як стверджується, там же, на Донецькому напрямі, Збройні Сили України практично повністю знищили склад та стоянку автомобільної техніки одного з артилерійських підрозділів Збройних Сил РФ. За попередніми даними, знищено 11 автомобілів, боєприпаси до артилерійських систем, а також двоє російських військових загинули і четверо отримали поранення. Не лише на суші, а й у небі. Стало відомо, що Росармія попрощалася ще з одним гелікоптером. Мінус російський вертоліт Мі-8А МТШ. Про це пише пропагандистський ресурс Fighter Bomber, цитую фрагмент з їхнього телеграм-каналу. Ну і ще одна хрінова новина. Кілька днів тому в САР було втрачено Мі-8А МТШ. Причин офіційно не повідомляють, попередньо втратили орієнтування і улучили в ущелину через різке погіршення метеорологічних умов. Екіпаж загинув. Що ж відомо про цей апарат? Мі-8 МТШ – це одна з найновіших версій гелікоптера у російській армії. Виробляти такі почали у кінці 1990-х років. До слова, саме такий агрегат, ідентичний Мі-8, фігурував у першій в історії держави спецоперації Головного управління розвідки Міноборони наприкінці серпня минулого року під назвою «Синиця». Тоді, нагадаю, російський пілот викрав вертоліт і перелетів до України. 28-річний капітан Максим Кузьмінов служив у 319-му окремому вертолітному полку армійської авіації держави-агресора, військовій частині 13-984 із пунктом постійної дислокації в Приморському краї РФ. Кузьмінов тоді за співпрацю отримав винагороду у розмірі $500 000 США і заявив, що він не хоче бути співучасником жахливих злочинів російської влади. Він, крім цього, закликав і інших пілотів авіації РФ здатися і віддати літаки та гвинтокрили за винагороду Україні. В українській же розвідці кажуть, що після такого вчинку кількість військових федерації, охочих здатися в полон, зросла на аж 70%. Ну а сам апарат віддали на баланс повітряним силам ЗСУ, і нині він приносить користь нашій армії. Аби охопити всі напрямки атаки, додам подробиці блискавичної операції наших гурівців у Чорному морі. Сьогодні вночі воїни спецпідрозділу ГРУП-13 Головного управління розвідки знищили ракетний корабель «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Судно ворога патрулювало Чорне море поблизу озера Донузлав біля окупованого Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. Івановець дав крен на корму і затонув. У мережі вже показали супутникові знімки російського цього катера за кілька годин до удару морських дронів, і йшов він на дно дійсно ефектно. Туди ж, у темінь пучини морської, катер забрав із собою кілька десятків членів екіпажу, які були на борту. Про це говорять у ВМС. Це досить суттєва втрата, враховуючи наявність всього трьох таких катерів проєкту 1241-1 у складі Чорноморського флоту РФ і озброєння, серед якого протикорабельні ракети типу «Москіт» з дальністю до 130 кілометрів. Наразі тривають пошуково-рятувальні роботи. З огляду на штатну кількість особового складу в 40 моряків, наслідки скорочення корабельного складу РФ є теж суттєвими, йдеться у повідомленні. Акцентую на тому, що вартість втраченого державою-агресором катера становить орієнтовно від 60 до 70 мільйонів доларів. Він був певною мірою гордістю російського флоту. Знищення катера є серйозним результатом, оскільки подібних ракетних катерів на озброєнні залишилося, точніше було всього 3, але тепер мінус 1. Такі от цифри підрахував представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Чи дійсно це вдарить по ворожому флоту? Свою оцінку залишайте в коментарях. Пропоную розпочати із дайджеста пожеж.
Таке явище у Росії вже давно не в диковинку. Запалюють вогні у найбільш неприємному для росіян сенсі останнім часом заводи, склади та навіть ТРЦ. Так, 1 лютого місцеві пабліки показували гарячі кадри, як палає у Буйнакську. Це місто в Дагестані. Там, як уточнюють медіа, горів цілий комплекс із торгових центрів. Повідомлення про пожежу з'явилося в місцевих каналах приблизно о 9 ранку. Спочатку спалахнула покрівля двоповерхової будівлі ЦУМу. Згодом стихія пішла по сусідніх будівлях і перекинулася на ТЦ «Корона». Жителі повідомляли, що вогонь було видно з усіх куточків міста. Ватра поширилася на площі у 1200 квадратів. Рятувальники евакуювали 27 людей. Попередньо постраждалих немає. На місці працювало 86 рятувальників та 26 одиниць техніки. Працівники ТЦ марно намагалися рятувати рештки товару, а гасіння пожежі ускладнювалося відсутністю поблизу пожежного гідранту. Все, як у Росії заведено. Якщо трапляється халепа, умов безпеки ніхто не дотримується. Таке ми вже зустрічали і не раз, коли вогнеборці банально не могли підступитися до епіцентру горіння через відсутність доступу до вузлів комунікацій. З природною силою вели двобій практично цілий день. У МНС Росії повідомили, що повністю ліквідувати пожежу вдалося аж під вечір, майже о 20-й годині. Ну, поки закінчили з одним, нахлинуло друге. Адміністративна будівля на території м'ясного підприємства горить у підмосковному Пушкіно. Це вже вечірні кадри з околиць російської столиці. Вогонь там розійшовся на площі у 1000 квадратів. Є загроза переходу вогню на сусідні будівлі, повідомляє МНС РФ. На місці нині працюють 56 спеціалістів та 20 одиниць техніки. Кадри гасіння показали в оперативних службах. Роботи у пожежників дійсно немало. Але і без вогню в РФ все стабільно. Чергова аварія на теплотрасі сталася у Ростові-на-Дону. 1 февраля, привокзальна 14. В підвалі стоїть вода від каналізації. При тому, що її відкачують кожен день. Далі не пройду, сапог нет. Без опалення залишилося 136 багатоквартирних будинків та 8 соціальних об'єктів Ворошилівського району. Про це повідомив міністр ЖКГ регіону Сергій Сизиков. Всі кола пекла вже пройшли мешканці підмосковного Подольська, які у січні сиділи без тепла та гарячої води. Мало того, що люди мерзли у власних домівках і зігрівалися, розпалюючи багаття біля під'їздів та скаржилися навіть Путіну. Я хожу по дому, роздеться я не маю можливості. От слова совсем. Сплю я точно так же, вот в таком виде, с капюшоном на голове, потому что мерзнет голова. Сплю под двумя одеялами. В квартире возможности мыться не имею, потому как раздеться нет возможности. Езжу на данный момент мыться к сестре. За місяць крижаних тортур людям прийшли величезні рахунки за комуналку. Губернатор Воробйов, той, що син давнього друга та товариша по службі глави Міноборони РФ Шойгу, пообіцяв зробити перерахунок комуналки за січень. Правда, він не уточнив, який бік перерахують. І ось, після ремонту тепломереж людям у результаті прийшли рахунки за тарифами в 5, увага, разів вище за норму. Просто були шоковані сумою запалення. Суми космічні – від 4 до 7 тисяч рублів. Для порівняння, мені за однушку в грудні було нараховано 950 рублів, а за січень – 4,5 тисячі, бідкаються місцеві. Як жест доброї волі, нещасним пообіцяли дати час на погашення астрономічних рахунків. Розстрочку аж на 3 місяці. Оце широта російської душі. Як вам такі рішення? Пишіть в коментарях. Ну, напередодні хочу освіжити у вашій пам'яті, як безпілотники масово вгатили по заводах РФ. Такі атаки дронів скоротили експорт нафтопродуктів з Росії майже на третину, пише Reuters. Так, у січні експорт бензину впав на 37%, диспального на 23%.
Нагадаю також, що у січні бавовна від СБУ розквітла у морському терміналі в російському Усть-Лузі та на нафтопереробному заводі в Туапсе. Ну а про інші випадки дивіться вже за мить. Нагадаю вам, аби ви поставили свою вподобайку, написали коментар і підписалися на канал «Сейчас». Залишайтеся з нами.